Доброго дня! Пропоную вам практичне заняття з історії України для 8 класу за темою «Конституція Пилипа Орлика». Мета – проаналізувати сутність видатної пам'ятки української правничої науки та європейської суспільно-політичної думки Конституції гетьмана Пилипа Орлика. Розвивати вміння працювати і аналізувати історичні джерела і на їх основі вивчати історію. Розвивати науково-дослідницькі навички і виховувати патріотичні почуття. Під час Казацької ради 16 квітня було прийнято складений Пилипом Орликом документ «Пакти і Конституції законів і вольності війська Запорозького». Пізніше цей документ дістав назву «Конституція Пилипа Орлика». Це угода «Пакти і Конституції Пилипа Орлика 1710 року. Основні її моменти. Проголошувався республіканський політичний устрій української держави, бо усі посади мали бути виборними. Затверджувались права православної церкви під зверхністю царгородського Константинопольського патріарха. Глава держави – гетьман. Влада гетьмана обмежувалась старшинською радою. Генеральна рада складалась з генеральної старшини, полковників, представників від кожного полку та Запорозької січі, збиралася тричі на рік і здійснювала законодавчу владу разом з гетьманом. У перервах між засіданнями Генеральної ради питання державного життя вирішували гетьман і генеральна старшина. Територія української держави визначалася за Зборівським договором 1649 року, столиця – місто Київ. Шведський король визнавався протектором України. Конституція закріплювала ідею поділу влади на законодавчу, виконавчу, судову. Законодавча – Генеральна рада, виконавча – гетьман, гетьманська старшина та обрані представники від кожного полку, судова – Незалежний Генеральний суд. Також документ визначив основні принципи внутрішньої і зовнішньої політики української держави, закріпив рішення про соціальне забезпечення злидарів, удів, також сиріт. А зараз ваше завдання для практичної роботи. Опрацюйте частину документа і дайте відповіді на запитання. Запитання до цього документа. З якою метою було ухвалено документ? На яких засадах формувалися органи влади? Як розподілялася влада згідно з Конституцією? І як аргументувалася потреба обмеження влади гетьмана? Плідної вам роботи! До побачення!